Зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Мазуренко, співзасновник UA Drone School. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, рейвани, байрактари, свічблейд, розвідка, атака, агресивне знищення. Війна дронів переводить битви на інший вимір. Що може зробити війну дронів максимально ефективною, на ваш погляд, як фахівця? На мій погляд, максимально ефективно війна дронів може бути, коли ви постійно експериментуєте і використовуєте не тільки високотехнологічні рішення, але дуже адаптивно використовуєте дуже прості рішення. Як, наприклад, одне з таких останніх трендів – це керування спеціальними маленькими камікадзе-дронами, так званими FPV-дронами, які дуже-дуже дешеві. Їх дуже легко можна придбати і адаптувати під камікадзе-сценарії за допомогою того, щоб прикріпляти до них різноманітну вибухівку. І це виявилось дуже ефективним проти легкої бронетехніки, навіть в деяких випадках проти важкої. Тому тут як і високотехнологічні рішення, як байрактари, так і дуже такі швидкі і прості речі, які можна в таких майже поставних умовах робити. Тому треба комбінувати те і інше. І в цій темі дуже багато з'являється нових ніж. Про це свідчить дуже велика кількість дуже крутих розробок наших українських розробників БПЛА. І тому тут постійно треба робити щось нове, адаптовуючись під те, як змінюється війна наша зараз. А на початку війни, от є така інформація, що середня тривалість життя коптера на початку війни становила приблизно 5 хвилин. Як змінилася ситуація за рік? Дякую вам, дуже класне питання. Насправді, я би сказав, що ситуація постійно змінювалася. Спочатку життя дронів дійсно збільшувалося, відповідно, з збільшенням кваліфікованості людей, які ними користувалися. Але зараз у той же час в дуже важких бойових напрямках, таких як бій у Бахмуті, в Соледарі, під Авдіївкою, там іноді буває таке, що дрон проживає майже один день, бо вороги дуже активно використовують системи РЕП, які глушать дрони, плюс йде постійний артобстріл, і операторам дуже важко в таких умовах іноді буває повернути дрон неушкодженим, коли через дуже високу інтенсивність бойових дій, плюс використання РЕП. Але однозначно, навіть якщо дрон живе один день, все одно він може встигнути як врятувати життя наших хлопців, так і, звісно, допомогти знищити ворога за допомогою наведення артилерії або систем скидання, які на них часто кріплять. А от які наслідки некваліфікованого управління дронами? Які першочергові взагалі правила для операторів? Насправді, дуже фатальні наслідки, бо я дуже багато чув від військових друзів про велику кількість жертв, коли люди дуже неохайно користувалися дронами. Це особливо стосується цивільних дронів, таких як DJI Mavic, які є таким дуже важливим робочим інструментом на лінії фронту. І коли вони просто не використовували базові правила безпеки, грубо кажучи, запускали дрон з-під ніг, і це потім призводило до того, що було дуже легко засікти позицію оператора і нанести враження по ньому з артилерійських або мінометних засобів враження. І тому у нас в школі, окрім різноманітних програмних засобів безпеки, ми також обов'язково проходимо звичайні правила безпеки про те, що не можна запускати дрон з-під ніг, треба обов'язково продумувати позицію, звідки людина буде працювати, треба обов'язково запускати дрон з деякої відстані від себе, бажано в районі 100 метрів, щоб точка зльоту знаходилася. Потім, якщо це пульт, до якого кріпиться телефон, безпосередньо смартфон для керування, то обов'язково вмикати, або планшет, обов'язково вмикати режим польоту. І там також це ціла низка різноманітних порад, які не потребують якоїсь додаткового обладнання, але ті, які дійсно збільшують шанс вижити під час використання. Ну і, звісно, різноманітні прошивки для цивільних дронів, які не дозволяють, які, скажімо так, ускладнюють задачу ворога детектити їх. Бо, наприклад, якщо казати про дрон DJI, то сама компанія DJI робить так само і системи Aeroscope. Це їх власна система для того, щоб
знаходити як сам дрон, виводячи його координати, так і координати оператора. І є різноманітні програмні прошивки, які запобігають цьому і зменшують вірогідність бути поміченим. Ми все це, ми, звісно, проходимо і викладаємо. Угу. А як проходить взагалі навчання? Скільки воно триває? На чому навчаються бійці? Яка вартість навчання? Це теж важливо. Ну і скільки людей на одному курсі? Я думаю, це все цікаво зараз глядачам. Так, звісно. Наша школа знаходиться в Київській області. Наші студенти приїжджають прямо до нас. В нас є зараз наразі кілька курсів. Є основний базовий курс, який, на наш погляд, є таким найбільш ключовим. Він це 4-денний інтенсив з 9 ранку по 2 годину дня. Навчання там проходить саме на цивільних дронах, мавіках, різноманітних моделях мавіків, на різноманітних моделях дронів марки Autel. Це також такі цивільні дрони. Окрім того, в нас є теоретична частина, є практична частина, яка складається як з польотів в симуляторі, також і використання реальних бойових завдань, бо в нас є литовище, власне, на цьому литовищі ми імітуємо різноманітні бойові завдання, які студенти виконують безпосередньо на ньому. І це наш основний курс, на якому ми вивчаємо, як робити коригування вогню, використовувати різноманітні програмні застосунки для того, щоб це робити і передавати координати артилеристам або командуванням, також як стрімити зображення з дрона до командування і різноманітні речі такого плану. Ми також навчаємо, як використовувати систему скидання і взагалі як проводити базову аеророзвідку. Окрім того, в нас є ще більш просунутий курс по керуванню FPV-дронів, про яких я трошки сказав на початку. Це так звані дрони для рейсингу, рейсингові дрони. Їх величезна перевага в тому, що вони відносно дешеві, середня вартість в районі $500. Вони дуже швидкі, можуть розганятися до 200 км на годину. І їх величезна перевага в тому, що вони ідеально підходять для камікадзе сценаріїв, як я вже трошки сказав, коли до них можна прикручувати різноманітні боєприпаси і влучати в ту легку бронетехніку, в піхоту і навіть важку бронетехніку. Це дуже себе круто показало. І це такий більш просунутий курс, в якому ми вимагаємо від студентів деякий попередній досвід, і особливо там нальот в симуляторі, і цей курс у нас йде також в форматі такого 4-денного інтенсиву, але дуже-дуже багато практики, саме керування цими FPV-дронами, бо в них немає ніякої автоматичної стабілізації, треба дуже велика майстерність саме від пілота. Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову, дуже цікаво, до речі, сподіваюся, що найближчим часом продовжимо її. Нагадаю, що це Дмитро Мазуренко, співзасновник UA Drone School, був у нас на зв'язку. Дякую вам і гарного за можливості дня. Дуже вам дякую. На все добре.